5 серпня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вранці місцями слабкий туман. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 18-23, вдень 30-35 тепла. Угора суха погода, місцями вночі 14-17, вдень 21-26 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 21-23, вдень 33-35 тепла. Великому Березному суха погода. Місцями вночі 14-17, вдень 24-26 тепла. У Перечині суха погода. Вночі 14-16, вдень 30-32 тепла. У Міжгір'ї суха погода. Місцями вночі 14-17, вдень 24-26 вище нуля. У Вловці суха погода. Температура повітря вночі 14-17, вдень 24-26 тепла. У Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 21-23, вдень 33-35 тепла. У Сваляві суха погода. Температура повітря вночі 14-16, вдень 30-32 тепла. У Тячеві передбачається малохмарна суха погода. Температура повітря вночі 18-20, вдень 31-33 тепла. Хуст – мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 18-20, вдень 31-33 тепла. У Виноградові мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 21, плюс 23, вдень плюс 33, плюс 35. Берегово – мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вночі 21-23, вдень 33-35 тепла. В Іршаві суха погода. Температура вночі 14-16, вдень 30-32 тепла. У Рахові мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 14-17, вдень 24-26 тепла.